Їхній матеріал – це кучугури снігу, а інструменти – лопати. На перший погляд, завдання не з легких. Проте учасники беруть жвавий темп і вже за півгодини з'являються перші контури майбутніх фігур. Сільську піч вирішила зліпити команда клубу дитячої та юнацької творчості «Орлятко». У нас велика така родина вже утворилася, Шостинська громада, і ось як символ домашнього затишку, сім'ї. Команда станції юних натуралістів залишилася вірною традиційній екологічній тематиці. Зі снігу ліплять землю. Треба її зберігати, щоб вона була. Тому ми будемо її малювати зелені ліса, щоб він зберіглися, океани, голубі і так далі, щоб без мусора. Цеглину за цеглиною складають разом учасники команди міського управління культури. У нас была задумка необычная, потому что в прошлом году у нас не совсем сложилась фигура, которую планировали. То есть она получилась не совсем удачная. В этом году мы решили сделать такой ход конем. Нечто из цифрового мира. То есть это будет нечто такое прямоугольное, все больше напоминающее майнкрафтовскую фігуру. Команда Шосткинського професійного училища довго думала над тематикою і лише перед змаганнями остаточно визначилася із ідеєю. Ми вирішили зобразити, не знаю, модель, макет гада коронавіруса. Ми на нього одягли маску, тому що мечтаємо і дуже хочеться, щоб його розпространення зупинилось. Ну і, мабуть, знаєте, нам не буде жалко, якщо його будуть використовувати як куклу Вуду. Можна в нього його пінати, можна в нього вонзати все остре, все тонке, длинне, все що угодно. Конкурс на кращу снігову скульптуру став традиційним для Шостки. Цьогоріч позмагатися у правності ліплення зі снігу виявили бажання 14 команд. Більшість із них є постійними учасниками конкурсу. Але для команди мережі кав'ярень це дебют. Дівчата ліплять філіжанку кави. Это будет символизировать тепло нашей кофейни для людей. То, что можно прийти, выпить горячий кофе, чай, какао. Это очень вкусно и согревать людей в такую холодную зиму. Підсумки конкурсу підіб'ють за кілька днів. Переможців визначать самі шостканці шляхом онлайн-голосування на сайті міської ради. Олена Бакуни, Володимир Користін. Із Шостки спеціально для АТВ.